Доброго ранку, шановні телеглядачі! В ефірі інформаційний випуск, у студії Ірина Аріон. Автопробіг за доступне розмитнення відбудеться у Хмельницькому у неділю 10 червня. Організатори заходу – обласна громадська організація «Асоціація автовласників Хмельниччини». Очікують близько сотні водіїв-учасників. Люди приїдуть для того, щоб інформувати наше населення про доступне розмитнення автомобілів, що це є можливим. Про доступні ставки, про зменшення акцизних ставок та податкових. Також на цьому автопробігу буде присутній Микола Запорожець, легенда, яка розвіяла міф про Євро-5. Запрошую всіх, 17:30, заправка ВОК, рухаємося в сторону Хмельницького. Заправка ВОК, як виїжджати на Кам'янець-Подільський. От. І буде невеличке коло по місту, фініш буде на площі Незалежності. Два підземних контейнери для сміття запрацюють сьогодні на вулицях Гагаріна, 18 та Соборній, 42 обласного центру. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Підземні контейнери виготовлені у Португалії. Їх об'єм – 3 кубічні метри. За словами начальника відділу з благоустрою міського управління житлово-комунального господарства Тетяни Цип, вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Загалом цьогоріч у Хмельницькому запланували встановити 4 підземних контейнери. На це з міського бюджету витратять 1 мільйон гривень, повідомила Тетяна Цип. Шукати заміну поліетилену рекомендуватиме магазинам та ринкам управління торгівлі Хмельницької міської ради. Про це повідомила його керівник Руслана Сідлецька. Замість пакетів торговельним мережам пропонуватимуть загортати товари у папір, багаторазові сумки та біологічні полімерні пакети. Ми рекомендуватимемо торгівельним мережам пропонувати своїм покупцям альтернативу поліетиленових пакетів. Тобто це можуть бути паперові, це може бути з джуту, з льону, тобто це може бути з біополімерного матеріалу, ті, що розкладаються набагато швидше, або багаторазові сумки. Хочу наголосити на тому, що рішення, звісно, буде носити рекомендативний характер, але я сподіваюся, що воно буде спонукати і мешканців, і власників торгівельних мереж йти до змін. Чи готові торговельні мережі та покупці відмовитися від поліетиленових пакетів, з'ясовувала моя колега Тетяна Ворожцова. Про це вона розповість у випуску о 13:30. На Хмельниччині визначили лауреата літературної премії обласної спілки письменників України імені Володимира Булаєнка. Її вручають з 1990 року. Цьогоріч нагороду отримала поетеса та волонтерка зі Старокостянтинова Лідія Ярохно за збірку «На вістрі болю». Як розповів директор обласного літературного музею Василь Горбатюк, цього року відзначають 100-річчя від дня народження поета Володимира Булаєнка. Народився він 8 червня 1918 року у селі Сорокодуби Красилівського району. Прожив 26 років. Він писав свої поезії, в основному це 1941 рік, 1942 рік. Він воював на Донбасі, він захищав Донбас від фашистських загарбників. Коли читаєш його вірші, відчуваєш, ніби він сьогодні їх писав. Творчість Лідії Ярохно, якраз вона перегукується із творчістю Володимира Булаєнка своїми громадянськими мотивами, своєю якоюсь такою напруженою динамікою, своїм патріотизмом. Дуже вразили слова Булаєнка, він сказав, що на наших могилах виростуть штики, не квіти, а штики. Мені здається, що ці квіти ростуть, але ці штики розібрали ті, кому він близький по духу, і будуть боротися, продовжувати його справу, боротися за те, щоб Україна стала такою, про яку мріяв і він, і сотні, і тисячі наших і поетів, і героїв, які дивляться на нас з небес. На цьому ми завершуємо випуск. На все добре.